Наталя чекає свого сина з полону вже третій рік. Він захисник Маріуполя, 36-та бригада морської піхоти. До полону потрапив 12 квітня 2022 року, говорить мати. Він по контракту. Він з 20-го року був в морській піхоті на контракті. Тобто, і він практично, вони були готові к тому, що буде, видно, вони знали, нам нічого не говорили, але, скоріше, вони знали, що буде війна. Наталя говорить, за 2 роки не мала жодного зв'язку з сином. Побратими, які повернулися з полону і знаходилися разом в тих СІЗО, де знаходяться наші хлопці, говорили про ті тягати, які виносять наші хлопці в полоні, як над ними знущаються. Це просто неможливо, це настільки жахливо, що для матері, для мені, як для матері, я дуже тяжко переношу це. Ніна з полону чекає свого друга, військовослужбовця 79-ї окремої штурмової бригади. Ми колись з ним говорили як на цю тему. І в нас тоді тільки створювалося ТРО, і він казав, що я буду йти. Я кажу, ну, типу, ні, ну не треба, і я думаю, що твоя дружина буде проти. І коли 24 лютого, коли ми всі були в такій паніці, ми не знали, хто, куди, що, як, був телефонний дзвінок, і він вийшов з автомобіля і сказав, я йду. Ніна каже, під час обміну, який відбувся 31 травня, з Надією шукала там його. Нещодавно відбувся обмін, і я, знаєте, так з трепетом просто вдивлялася в кожну фотографію. Але, на жаль, я не побачила свого друга, тому ми продовжуємо його чекати, виходити на акції, і ми хочемо показати, що ми їх чекаємо, і з нетерпінням будемо чекати до останнього на кожного. У російському полоні досі перебуває син Наталі. Із-за цієї війни у мене муж став інвалідом 2-ї групи. Один син досі в полоні, другий син, він звільнений, а третій теж був поранений. І це після цієї клятої війни, яка до сих пор не закінчується. Ми тут на акції для того, щоб не забували, що морська піхота, вона до сих пор в плену. Наталя каже, зв'язку із сином вона не має. Ми знаємо, які іздівательства вони терплять, їх море голодом, а для російських полонених створюють всі умови. І це дуже сильно возмущає, тому що наших ребят уже з 501-го батальйону Мордовія, їх повертають. Просто тілами вже. І от цей обмін 75 чоловік, для мене це нічого, тому що взамін повернули 212 тіл. Це не дуже хороша статистика. Дружина військовополоненого Тетяна чекає свого чоловіка майже 2 роки. У полон він потрапив у липні 2022 року. До служби ми жили звичайним щасливим життям, як і кожен з нас, своя сім'я. Він автолюбитель. Тобто і він займався своєю справою. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він, не задумувавшись, сказав, що я піду захищати батьківщину. Я не можу сидіти додому, коли мої хлопці захищають, боронять мене. За словами представників поліції діалогу, на мирну акцію прийшли 100 людей. Правопорушень не виявлено. Свободу ведмедям! Свободу морпіхам! Свободу морпіхам! Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.